Київ частково закрили для проїзду вантажівок. У години пік рух автошляхами міста обмежили для автомобілів заважки понад 4,5 тонни. Поки що всіх зупиняють лише на Житомирській та Бориспільській трасах на під'їзді до столиці. Докладніше Магда Кривов'яз. Від самого ранку на Житомирській трасі черга фур. На кількох блокпостах поліцейські зупиняють усі вантажівки на під'їзді до столиці. Чому стоїмо, не знаю. З 7 до 10 ранку та з 5 до 8 вечора ваговози в місто не пускатимуть. За даними Київської адміністрації, щогодини до столиці в'їжджає 20 тисяч фур, а це істотно позначається на трафіку та й на якості повітря. Проте водії такі обмеження вважають недоречними і скаржаться, це ускладнило їм роботу. Зараз зібрали таку кількість транспорту і зараз він з усіх сторін Києва вриє в Київ. Що з того вийде, який толк? У мене розрахований час, мене забрали годину часу. Що я тепер маю зробити? Як я маю доїхати, доставити товари, доїхати до митниці? У мене закінчиться час роботи, я не доїжджаю. Доволі таке неприємне обмеження, тому що є сроки, потрібно бути на об'єкті в определені години, і тепер все, появляться проблеми. Ось водії легковиків таку ініціативу підтримують. Отлічна затея, наконец-то услышали. По окружной їздити невозможно. Кожен день, навіть в обід пробки. Фури нарушають, аварії мільйон. Я думаю, це класно, тому що якби ці фури заважають, і за них весь час пробки. На мою думку, я б взагалі їх в місто не впускав. У КМДА пояснили, поки що стежать за ситуацією і за необхідності готові переглянути умови обмежень. Сподіваються, таке нововведення покращить ситуацію із заторами в столиці. Київ, на жаль, є транзитним містом. Без великої окружної дороги, яка б відвела весь потік від Києва. І весь транзит з Європи, з Одеси і таке інше, йде повз Київ. І тому транзит отримує транзит, а кияни отримують затори. Впродовж одного тижня ви побачите, що водії будуть знати, що треба попасти в місто або до 7 ранку, або приїжджати з 11. Поки що в'їзд для вантажівок перекривають лише на Житомирській та Бориспільській трасах. Згодом планують зупиняти ваговози і нарешті під'їздів до міста. Магда Кривяз, Василь Синіцин, новини, телеканал Інтер.